Автошляховики попереджають водіїв про погіршення погоди і небезпеку на дорогах. Прем'єрські газові цінові міфи і реальний холод у помешканнях. На календарі 23 жовтня на годиннику 19:00 і ми розпочинаємо. Я не здамся без бою, твердить Зеленський на гвалт чорноротих з Москви. Газ для населення не подорожчає, стверджував навесні Гройсман, а без осені наші гаманці схудли. Звиклі до відеокамер водії із задоволенням рвуть по 180 км на годину. Що не класти в український борщ, аби не забути його природній смак через дорогий кошик? Патріарх Вселенський Варфоломій стає недалекою особою, яка править християнством з Босфора, а близьким до українців пастирем. Він приймає дітей, батьки яких загинули на Донбасі, і не здається, як і Україна в опорі Москві. Російські випади проти себе називає чорною пропагандою і знає про добре оплачувані статті з московських джерел та не збирається поступатися у рішенні надати автокефалію українському православ'ю і не прислухатиметься до галасу з Москви. А привілеї, які має Вселенський патріархат, засновані на рішеннях і канонах Вселенських соборів і є обов'язковим для всіх православ'ї, повідомляє Ortodox.info. Це, напевно, перший раз, коли Вселенський патріарх прийняв виклик Москви щодо українського питання. Подобається чи ні нашим російським братам, рано чи пізно вони підуть за рішенням, які прийняв Вселенський патріарх, оскільки у них немає іншого вибору. Цитата із зустрічі Вселенського патріарха Варфоломія на засіданні міського правління грецької діаспори в Константинополі. Найкращого керівника теплоенерго України за версією Андрія Судового таки звільнили. Майже таємно ще у вересні. Проте особи з команди Андрія Івановича порушили кілька кримінальних справ. Тому свисток опалювального сезону у ратуші давав новий керманич Богдан Камінський. Хто вже зустрів початок холодів теплими батареями, більшість поки питає, у якому Львові почався опалювальний сезон. Як запевняють у ратуші, у Львові з 22 жовтня стартував опалювальний сезон. І ніби ще до сходу сонця у місті почали подавати тепло до усіх житлових будинків. Пускові операції на ТЕЦ і на котельних розпочалися ще вночі. Вже 6-7 ранку пішли підключати будинки. Проживаєте у Львові? Так. Уже підключено у вас опалення? Так. Підключено тепло в квартирі? Тепло в квартирі. Ви проживаєте у Львові? Так. Ви навчаєтесь, так? Ні, я вже закінчила. Закінчили. Саме в якому районі ви проживаєте? Мелечаківський. У вас вже включено опалення? Так. Так? Ви проживаєте у Львові? Так. У вас в квартирі вже опалення включено? Ні, ще не. А чому ви не зверталися до ЖЕКу? Обіцяла на протязі 4 робочих днів включити. За спільним наказом Мінпаливенерго і Міністерства ЖКГ опалювальний сезон має розпочатися лише коли впродовж 3 діб температура становить плюс 8 або нижче градусів тепла. Вчора ми подали опалення в кожен будинок, а сьогодні ще пішли розповітрити, оскільки в деяких квартирах не проживають мешканців, а живуть або студенти, або квартиранти. Станом на 14-ту годину, я вам скажу, які дані, загалом по місту було підключено будинків 37%, із них 50% – це будинки ЛКП, ЖБК – 10%, ОСББ – 2% і 14% – відомчих. Тому на сьогоднішній день практично 35 будинків є без тепла. Це є в основному будинки ОСББ, будинки ЖБК, які або відмовляються від опалення, або з технічних причин опалення туди не подається. Ми зараз бачимо за вікном досить таку нестійку вітряну погоду. Така погода ще буде зберігатися 25-го. 24 та 25 і 26 жовтня, тобто кілька днів. Температури будуть низькими 25-26, температури поступово будуть підвищуватися щонічні, щоденні. У Києві вже заспокоїли мешканців. За перші 2 місяці тарифу на тепло не будуть збільшувати. У львівській ратуші поки що нічого не відомо щодо зростання цін на паливо. Хоча плата за блакитне паливо в Україні з 1 листопада зросте майже на чверть, коридорами міськради шириться думка, що львівський тариф за опалення і гарячу воду стрибне на 19%. Проте з датою поки що не визначились. Денис Окальський, Іван Барашевський, Правда наживо, телеканал НТА.
Якщо ви встигли звернутися по субсидію перші 2 місяці від початку опалювального сезону, то підтримку держави отримаєте на цілу холодну пору року, аж до весни. Про це в ефірі «Громадського» заявив представник Мінсоцполітики Віталій Музиченко. Якщо ви звернетесь, наприклад, в середині грудня, то можете розраховувати на субсидію тільки з жовтня. Водночас, незалежно від дати звернення поточного місяця, пільги родини мають отримувати вже з наступного. Субсидії розраховують окремо на зимовий і літні періоди з травня поточного по травень наступного року. На сьогодні пільги мають 7 мільйонів домогосподарств у державі. Субсидії призначають з місяця звернення щодо її надання. Якщо громадянин звернувся 30 вересня, то субсидії призначають йому з початку місяця, тобто в такому випадку з 1 вересня і цілий вересень. Ця норма діє незалежно від того, на яких підставах ця субсидія призначена. Віталій Музиченко, гендиректор Директорату родини і соцпідтримки Мінсоцполітики. На свободі слова пообіцяв більше не піднімати тарифи на газ для населення Володимир Гройсман. Питання про те, що треба робити ще одне підвищення на 35%, не стоїть і не може стояти. Цього не станеться, тому що це неприйнятно для українських громадян. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України. Навесні 2017 року очільник українського уряду також клявся, що ціни на газ для населення зростати не будуть. Можливо, обіцянки прем'єра треба сприймати в короткостроковій перспективі і про те, в чому клянуться минулого року, не слід розглядати серйозно вже в теперішньому і, не дай Боже, у наступному році. Хоча тут обіцянки Гройсмана коригуватимуться президентські та парламентські вибори. Божевілля на дорозі не зупинять ані великі штрафи, ані фото та відеофіксація. Лише тиждень у Львівській області працюють 2 камери трукам. І цей факт, здавалося би, мав змушувати водіїв бути куди обачнішими і більш обережними на дорозі. Однак це не про наших громадян. За 7 днів львівські копи склали більше 200 протоколів на порушників. Усі правопорушення фіксують на окремих ділянках дороги Київчоп. Є і свій рекордсмен зі швидкості. Поліція спіймала кермувальника і виписала штраф водію, який мчав трасою понад 180 км за годину. Додам, за перевищення на 20 км передбачили штраф у 255 гривень, на 50 км сума виростає удвічі. Заблокована дорога у центрі Києва і 20 побитих автівок. Така масштабна аварія сталася сьогодні вранці у столиці. Водія автокрану відмовили гальма на бульварі Лесі Українки. Багатотонна вантажівка протаранила 21 авто і лише тоді зупинилася. Ніхто серйозно не постраждав. Лише 2 учасникам аварії надавали медичну допомогу безпосередньо на місці ДТП. Як помітно з камер відеоспостереження, кран на спуску вулиці не міг загальмувати і зачіпав усі машини на своєму шляху. Останній різкий стрибок ціни на бензин наразі не перевіряли. Львівський антимонопольний комітет очікує на доручення. Нагадаємо, минулого тижня прем'єр-міністр Володимир Гройсман зобов'язав з'ясувати обґрунтованість підняття вартості пального на автозаправних станціях. В антимонопольному ж кажуть, як тільки так відразу почнуть дослідження. Проте не виключає, що піднялась ціна пального через об'єктивні на це причини, насамперед зростання вартості на нафту на світових ринках. До слова, впевнене та планомірне підвищення ціни як на бензин, так і на дизель почалося з серпня. Відтоді дизель подорожчав у середньому на 3 гривні 60 копійок за літр, а це на 13% більше. Бензин натомість підскочив трохи менше на 3 гривні 50 копійок за літр. Девальвація гривні, тобто йде ріст валюти. Крім того, збільшилися ціни на нафту на світовому ринку. І відповідно вона тягне за собою певні зростання на вітчизняні нафту, ну, на вітчизняному ринку нафтопродуктів. Тобто сказати вже зараз, як таке, ми наразі дослідження не проводили, тобто ну, наскільки це обґрунтовано, але об'єктивні причини для зростання є.
Імпортний буряк, рекордно дороге м'ясо та штучно завищена ціна на цибулю. Вартість борщового набору на Львівщині знову пішла вгору. І з чим пов'язане подорожчання та які товари доведеться платити більше, дізнавалися наші журналісти. Спочатку вересня майже 85% продуктів на українському ринку стали дорожчими. Це щось страшне просто, дуже дорого. Дуже дорого по теперішніх зарплатах, по теперішніх тих, хто... Страшно просто. Так, рекордсменами подорожчання серед продуктів стала цибуля. Нині за кілограм рібчатої доведеться віддати від 9 до 15 гривень, що на 40% більше, ніж минулого року. Через це продукт навіть почали постачати з Узбекистану. Та експерти називають підвищення вартості штучним. З'явилася інформація про те, що в Європі в цьому сезоні не вражає цибуля. І саме через цю інформацію, що в Європі не вражає цибуля, наші фермери почали стримувати цибулю в сховищах. Вони її не продають, вони очікують на те, що ціна буде в 2-3 рази вища, ніж зараз. Також через неврожай цього року помітно зросла у ціні морква – від 13 гривень за кілограм. Окрім цього, дефіцитним товаром на ринку став буряк. Чималу частину культури наразі завозять з Білорусі. Кілограм капусти нині коштує від 11 гривень та продовжує рости у ціні. Відносно сталою залишається тільки вартість картоплі. Та фермери застерігають – подорожчання теж не за горами. Якщо говорити про картоплю і її ціну на сьогодні, ми бачимо дещо зростання ціни від тої, що була в пік сезону, в пік копання. Я думаю, що виросте на відсотків 30 до нового року. Та найпомітніших змін зазнали ціни на м'ясо. З початку року найбільше подорожчала яловичина та свинина. Тепер ціни потроху спадають, а м'ясо птиці навпаки стає дорожчим. На свинину ціна опустилася, а говядина піднімається, піднімається курка, було філе 86, стало 97. Причину ми не знаємо. Люди просто не мають грошей купувати м'ясо. Торгівля знизилася наполовину. Ребра, кісточки, хвостики беруть на борщ. Цьогорічне зростання цін на борщовий набір називають рекордним. За словами покупців, тепер навіть найбільш стримана версія страви коштує майже вдвічі більше, ніж рік тому. Десь порядка 65-70 гривень. А минулого року пам'ятаєте, скільки? Пам'ятаю, так. То було порядка 45-45 гривень. Скорочення українського виробництва разом із цьогорічним неврожаєм у Європі не додають сподіванням оптимізму. Тамара Данилова та Іван Баришевський. Правда наживо, телеканал НТА. $3000 – ціна життя дитини. 21-річна мешканка Львова через соціальні мережі намагалася продати своє маля. Жінку затримали в момент передачі немовляти новим власникам за 80 тисяч гривень ще. 1 червня 2017-го підставними покупцями живого товару виявилися правоохоронці. У понеділок, 22 жовтня, правопорушниці суд виніс вирок – позбавлення волі на 5 років з конфіскацією майна. Призначаючи покарання, суд врахував наявність ряду обставин, що пом'якшують покарання, зокрема, це збіг надзвичайно тяжких особистих та сімейних обставин, виховання цієї особи без батьків, особливості її психічного стану як жінки, який вона мала безпосередньо під час вагітності і після народження дитини. Надавати допомогу правильно. Упродовж 2 днів львівські медсестри навчалися догляду за немовлятами та людьми похилого віку. Поділитися досвідом з українськими колегами приїхала команда спеціалістів з Німеччини. Такий семінар для медичних сестер проводять вперше. Вони будуть розповідати, які у нас стандарти по різним захворюванням, гігієні і таке інше. Про ці питання ми будемо обмінюватися досвідом з колегами. Будуть навчати і немовлят виходжувати, і людей старечого віку. Будуть проводити найрізноманітніші майстер-класи. Як врятувати українську сім'ю та вберегти родину від викривлених понять батьківства? Обговорювали за круглим столом у Львові духовенство, науковці, активісти та депутати. В ухваленому уряді планом дій з реалізації національної стратегії у сфері прав людини на період до 2020 року йдеться про легалізацію цивільного партнерства для одностатевих пар, право на всиновлення дітей трансвеститами та трансгендерами. Експерти пропонують взяти за основу церковне вчення
міняє, певні. Християнська етика в школах – це перший крок, щоб зберегти традиції української родини. Під час зустрічі напрацювали резолюцію та ухвалу, яку мають розглянути вже у четвер на сесії Львівської обласної ради. Впроваджується не стать поняття дефініції, а гендер. І таких гендерів, згідно з цією конвенцією, буде нараховуватись аж 50 видів. На наш погляд, це є неприпустимо, це є руйнація традиційного нашого поняття сім'ї. Родина, вона плекається в церквах, в християнських церквах, нехристиянських також. І тому, якщо буде це християнське виховання далі присутнє в школі, в суспільстві, то, власне, цей інститут родини, він буде приходити разом з цією наукою. Свірш відкрили для відвідувачів. Днями куратори проєкту презентували виставку про відтворення старовинного замку. Вже у перший день його відвідали понад сотня туристів, серед яких більшість – це дитячі групи. Вперше за півстоліття замок Свірш відкриває свої двері. Запрошуємо і вас поринити у невідомі сторінки його життя. Якщо впродовж півстоліття вільно можна було оглянути лише територію навколо замку, то тепер тут вперше презентують виставку, присвячену прихованій історії замку Свірш. Сама прогулянка дала мені таку наснагу пропонувати кураторській групі всій не робити виставку тільки в одному приміщенні, щоб було б набагато легше, а зробити подорож замком, зробити можливість пройтися і відчути, наскільки він різний, наскільки він цікавий, і щоб в кожному об'ємі була різна тема. Така уявна подорож старовинними стінами повертає відвідувачів у минуле та розкриває невідомі історії сьогодні. Ось, наприклад, ця вежа старша від самого замку, а трактор з недалекого минулого – то символ радянської школи трактористів, яка містилася тут певний час. Є ще дуже величезні території, які використовуються, наприклад, равликами. Вони свого часу були завезені з Франції, ці равлики. Вони тут прижилися, і тут їх цілі колонії на весну, які живуть своїм життям. І можна, наприклад, навіть приїжджати і дивитись на тих равликів. Біля самого замку – велике озеро, а стоїть він в оточенні рідкісних порід дерев. Такий сезон активний, літній, весняний, то тут, безперечно, можна багато що цікавого знайти. І безхребетних тварин, різноманітних комах, і хребетних, зокрема, одним із таких, може, найбільш цікавих – це, власне, є кажани. Спілка архітекторів України починає експериментувати. На відкритому майданчику збираються проводити культурні заходи, де поєднюватимуть архітектуру та мистецтво з природнім середовищем. Батьки побачили оголошення, що буде відкриття, і ми вирішили всією родиною відвідати цей замок. Стіни історичної будівлі будуть відкриті для екскурсійних груп до кінця листопада. Експозиція працюватиме за записом з четверга до неділі з 11 години до 5 вечора. Вероніка Кашинська, Олександр Гладій, «Правда наживо», телеканал НТА. Великий резонанс викликав підручник з історії України та світ для 10 класу. Зокрема, сьогодні у Львові професори, історики та громадські активісти дискутували більше, ніж годину над одним із розділів книги. Автор підручника Мар'ян Мудрий, який є викладачем університету імені Івана Франка, прирівняв Романа Шухевича до колабораціоніста. Цей факт неабияк обурив він і науковців, та активістів. Професори свої думки Мар'яну Мудрому висловлювали під час дискусії. Натомість активісти вдались до більш рішучих кроків. Вони у головному корпусі Франкового вишу розклеїли листівки, на яких написано «Хто є хто?». Роман Шухевич – герой України, Мар'ян Мудрий і Олена Аркуш – колаборанти. Нести зміни до розділу Романа Шухевича нині неможливо, адже 10 тисяч підручників вже надрукували. В основному більшість учнів буде користуватися саме електронним варіантом. Тобто, якщо є якісь бажання, мабуть, в автора там внести зміни до нього чи щось відкоригувати, то, очевидно, це можна спокійно вирішити, помінявши от електронну версію, яка розташована на сайті міністерства, і, відповідно, вже діти будуть мати в доступі, скажімо, якийсь відредагований, але в авторській редакції саме варіант. Детальніше про скандальний підручник поговорить у розмовній студії. Там Тетяна Уркевич вже має гость.
Доброго вечора тобі, Назаре, та усім, хто нас дивиться. Власне, сьогодні спілкуємось із Мар'яном Мудрим, істориком, автора скандального підручника «Історія України і світ для 10 класу». Доброго вечора. Доброго вечора. Пане Мар'яне, власне, приблизно 2 тижні тому розпочалася дискусія із соціальних мереж з приводу вашого підручника. Зокрема, історик Роман Грицьків одним із перших написав про це досить довгий пост у Фейсбуці. Давайте послухаємо коротку цитату, а тоді продовжимо. Підручник для 10 класу переконує наших учнів, що найяскравішими проявами колабораціонізму з нацистами, увага, були українські підрозділи «Нахтігаль» і «Роланд». Ну і, звісно, дивізія Галичини. А портрет Романа Шухевича навіть достойний проілюструвати це явище. Вписуючи українську історію в світовий контекст, автори чомусь забули згадати про французький, норвезький, польський, російський та інші більш характерні прояви колабораціонізму. Пане Мар'ян, чи, власне, погоджуєтесь ви із такими претензіями істориків до вашого підручника? Якщо так чи ні, то обґрунтуйте. Ну, насамперед, я вважаю, що не йдеться про скандальність. Це процес тривалої роботи і над програмою, і над підручниками. А ми сьогодні говоримо про невеликий фрагмент цього підручника. Це, власне, ну, я так поясню нашим глядачам, так, це один із, власне, розділів містить параграф, а один із підпунктів цього параграфу, номер 4, так, по-моєму, параграф 33, якщо не помиляюся, так. Ось він містить саме цю інформацію. Тобто не йдеться про весь підручник, йдеться про окремий параграф. Тим не менше... Це ліхтарик, який, насправді, не прирівнює Романа Шухевича до колабораціоністів. Ліхтарик, який ставить питання про колабораціоністів, так, як це питання ставлять усі підручники до цього часу з історії України. Давайте, власне, послухаємо цитату із підручника, автором якого ви є, де, власне, якраз йдеться про націоналістів, а також їхню роль в історії. Давайте послухаємо. Ще до початку німецько-радянської війни у складі німецьких сил було створено укомплектовані українцями батальйони «Нахтігаль» і «Роланд». Вони стали єдиними формуваннями зі східних європейців, які брали участь у нападі на СРСР у червні 1941 року. Ну, тобто, судячи з цього уривку, так, тобто українці були єдиними з цілої Східної Європи, хто підтримав нацистів і разом із ними напав у 41-му році на Радянський Союз. Виходить так із цієї цитати? Ні, крім цієї цитати, треба дивитись на ширший контекст. Там пояснено очікування українців, там пояснено, перед яким складним вибором вони стояли і... Чому продовження таке слово? Ви написали колабораціонізм, так? Воно є навіть у заголовку. Ось національні військові формування в німецькій армії, прояви колабораціонізму. Це саме так називається. Ось цей пункт 4 33 розділу. І одразу ж там фотографія Романа Шухевича. Так, зараз ми побачимо на екранах, як, власне, виглядає зверстаний цей підручник. На одній сторінці назва підрозділу, так, і на наступній одразу фото. І, зокрема, багато істориків говорять про те, що в дітей в 10 класі спрацьовує насправді така рефлекторне запам'ятовування, так, і одразу ж слово колабораціонізм пов'язується із фото людини, яку вони бачать. Зокрема, це одна із претензій. Назва цього ліхтарика складається з двох частин. Перша, більша частина – це національні формування в складі німецької армії, прояви колабораціонізму. І от спочатку йдеться про національні формування, а питання колабораціонізму, до чого, зрештою, нас зобов'язує програма цього курсу, і не тільки цього, а й курсу історії України окремого, розглядається на уроці, на прикладі чи в результаті роботи з двома цитатами. Цитатами двох істориків. Давайте, одна цитата... послухаємо одну з цих цитат. У нас вона є підготовлена. Це цитата Юрія Кричука із підручника «Український національний рух 40-х-50-х років 20-го століття. Ідеологія та практика». Короткий шматок до вашої уваги. З огляду на жорсткий воєнний час, коли грабунки стали нормою і людське життя девальвувалося, для мешканців України постало питання – як вижити? Колаборація збільшувала шанси на виживання. Мотиви добровільної співпраці з гітлерівцями були складнішими. Одні колабораціоністи це робили знову ж таки заради порятунку життя, інші – з жадоби до збагачення та кар'єрних міркувань. Або задля досягнення політичних цілей, що не мали нічого спільного з нацистським режимом. Ще інші – з ідейних позицій. Є ще одна цитата, де йдеться про те, що в тогочасних умовах
в яких опинилися українці, українські організації, українські інституції, засади з визначення не могли бути колаборантськими. Ну, дивіться, ви кажете про те, що вони не могли бути колаборантськими в одній цитаті, але ось ми буквально щойно послухали ще одну, і давайте чесно, там йдеться про те, що всім важко під час війни, що всі намагаються вижити, так далі, і так далі, і це якось, власне, не робить честі тим людям, про яких ми говоримо. Давайте от відверто, ну, якби я була десятикласником і прочитала історію ось саме так, як подаєте її ви, в мене націоналісти, так, і Роман Шухевич, зокрема, не викликали б якоїсь поваги. Вони чомусь у цьому підручнику люди, які просто намагаються знайти вихід у тяжких обставинах, так, а не герої, які борються за незалежність своєї держави. Чому саме так? Ні, викликає повагу. Я двічі прочитала цей параграф перед ефіром з вами, і чесно, ну такі відчуття, знаєте, не надто патріотичні, назвемо це так. Тому що підручник ґрунтується на кількох засадах. Він, по-перше, має формувати в учні певні компетентності. Компетентності жити в сучасному світі, орієнтуватися в ньому і реагувати на виклики, які є зараз і, можливо, будуть в майбутньому. Це сьогодні під час круглого столу так ішлося про те, що вже немає можливості фізичної внести якісь зміни до тих підручників, які надруковані чи ще готуються до друку, але була пропозиція внести зміни до електронної версії. Ви, як автор, погоджуєтесь з цим? Чи будете відстоювати до кінця от саме в такому вигляді, як воно зараз є? Я відстоюю ті принципи, які закладалися в підручнику. Це зображення цілісної, повної людини для того, аби ми сьогодні бачили цих людей, як людей, перед якими стояли складні вибори, і з цими виборами ці люди собі з честю радили. Пане Тому Мар'ян, що історія не закінчується 41-м роком, вона продовжується, і усвідомлення марності оцих ілюзій, які могли з'явитися в той час, призвело до ідеї творення самостійної сили. І цей сюжет має продовження. Пане Мар'яне, ви так складно говорите, це... що вже навіть я втрачаю конву розмови. Я в будь-якому випадку дякую вам за те, що, власне, ви прийшли сьогодні до нас у студії і намагалися роз'яснити свою позицію. Що ж, будемо це питання залишати відкритим для кожного з глядачів. Він, почувши, власне, цей діалог, зможе сам для себе зробити висновок про той підручник, який сьогодні обговорювали. Нагадаю, з нами в студії був Мар'ян Мудрий, історик, автор книги «Історія України і світ» для 10 класу. Назаре, тобі передаю слово. І на сам кінець трішки гумору. Один із користувачів соцмережі запропонував святкувати Міжнародний день захисту чоловічої нервової системи від насильницьких дій зі сторін жінок. В кінці додав: «Тримаймось, чоловіки!» Звісно, це лише жарт, тім свою нервову систему варто берегти усім. Дбайте про себе та оточуючих. А далі повідомляю вам номер телефону гарячої лінії телеканалу НТА 0800 401 256. Можливо, саме ваш дзвінок стане темою сюжету у «Правді наживо». Дзвоніть нам і пишіть, що все, що хочете бачити. Матеріали випуску за кілька хвилин з'являться на нашій сторінці у Фейсбуку. Приєднуйтесь та поширюйте найцікавіше. Бережіть себе. Попереду новини спорту від Тараса Рядюкіна. Вітаю глядачів нашого телеканалу. На черзі новини спорту. До столиці за нічиєю. Таким видався для львівських футболістів п'ятий тур екстраліги. Наші хлопці не змогли визначити сильнішого у поєдинку з київським «Хітом». Подробиці далі у сюжеті. Гра з характером. Якщо коротко, то поєдинок між «Хітом» та «Енергією» можна описати саме так. Гаряче стало, як тільки команди вийшли на майданчик. Господарі відкрили рахунок уже на другій хвилині матчу. Після подачі з кутового Микита Тменов майстерно пробив з правого флангу. 1-0. Енергетики довго не чекали і вирівняли рахунок уже за 3 хвилини. Віталій Ковальчук замкнув передачу Легендзевича та пробив повз голкіпера киян. До перерви воротарям обох команд роботи не бракувало, але відпочивати так і пішли з 1-1 на табло. Нам трохи забракло реалізації. Моментів було дуже багато. Лише забивати, тоді гра могла б скластися по-іншому.
Другий тайм розпочався за схожим сценарієм, як і попередній. Кияни знову вийшли вперед. Тут відзначився Олександр Падяш. Енергетики заграли агресивніше, однак крім жовтих карток це нічого не приносило. Отож, за 3 хвилини до кінця Валерій Легчанов випустив Степана Струка 5-м польовим. І це спрацювало. На 38-й хвилині Тарас Кузь після передачі у штрафний майданчик 5-ю відправив м'яч у ворота Євгена Іваняка. 2-2. Дійсно, класний матч, рівня плей-офф, голи, стандарт ми забили, пропустили стандарт, з позиційної забили, з позиційної пропустили. Хороші шахмати, так би мовити. Суперник був дійсно ближче до перемоги, в другому таймі вони перегравали нас. Ну, щастя, нам повернулось лицем, ми забили той гол. Не дуже, якщо чесно. Враження не дуже. Хотіли виграти, тим більше, що це домашня гра. Але так склалися обставини, що 2-2. Енергія дуже хороша, команда добре себе показала. Після 5 турів у активі енергії 5 залікових пунктів та 8-ма позиція у турнірці. Софія Козаренко, Правда Спорт, телеканал НТА. Солідний десант, одразу 7 борців із Львівщини, учасники чемпіонату світу зі спортивної боротьби. Світова першість триває у столиці Угорщини, Будапешті. Серед жінок наш регіон представляють Юлія Ткач, Оксана Лівач, Тетяна Кіт, Софія Боднар, Алла Черкасова та Анастасія Шустова. Натомість серед чоловіків честь Львівщини захищає лише Андрій Квятковський. Ми тримаємо руку на пульсі подій чемпіонату світу і повідомлятимемо вас про результати наших спортсменів. Не лише борці, а й ватерполісти вирушили зі Львова на матчі світової ліги. Сьогодні збірна України з водного поло зіграє свій перший поєдинок в історії у чоловічій світовій лізі. Це один з найпрестижніших турнірів планетарного рівня. У складі нашої команди виступатиме студент Львівського державного університету фізичної культури Орес Джура та випускник вишу Юрій Мам'ятів і Олександр Дядюра. У матчі першого туру другого раунду наші хлопці поміряються силами з національною командою Нідерландів. Загалом у другому раунді беруть участь 14 збірних Старого світу, які розділили на 4 групи. Разом зі збірними України і Нідерландів у групі «Б» гратимуть команди Іспанії та Греції. На сьогодні блок спортивних новин завершено, але завтра о 10:00 усіх запрошую на офіційну сторінку НТА у Фейсбуці, адже там у цей час у прямому ефірі в гості до мого колеги Назара Мільневича у студію завітає срібна призерка юнацьких Олімпійських ігор Христина Погранична. Ви маєте змогу залишити усі свої запитання на нашій сторінці у Фейсбуці. Отож, розмова обіцяє бути гарячою та насиченою. Побачимося! На завтра синоптики прогнозують хмарну погоду, дощитиме. Вночі температура повітря становитиме 7 градусів тепла, в день до 5 градусів з позначкою «плюс». За курсом Нацбанку долар коштує 28 гривень та 8 копійок, євро – 32,27, а 1 польський злотий оцінено у 7 гривень та 52 копійки. На готівковому ринку 1 американський зелений коштує 28 гривень та 23 копійки. Євро продають за 32,57, а за 1 польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 64 копійки. Лідер радикальної партії Олег Ляшко завітав до Буського району з оглядовим візитом фермерського господарства. Інспекція тривала близько години. Політик вислухав усі проблеми фермерів, які існують. Тут є різні господарства – від 50 гектарів до тисячі. Ну, і 2 тисячі буває. Так що кожен член кооперативу має свою частку. Кооператив існує з 2009 року. Починали великими об'ємами. Тепер у зв'язку з ціновою політикою важко витримувати конкуренцію. Ціна на газ росте, а на зерно падає. Тому наша вимога – це зниження цін на газ, мораторій на підвищення цін на газ, повернення соціальної норми споживання газу, зниження цін на газ для промислових підприємств, для того, щоб наша продукція була конкурентоздатна. Найбільше побоювання робітників – щоб діти не вивчали тільки
тільки з підручників історії про такий вид господарства, як фермерство, але щоб бачили розвиток української промисловості на практиці. 4-5 років і, напевно, фермер як такий він не буде існувати. Спочатку слабші знищать, потім чуть сильніших. Ми пропонуємо зовсім інший план. Фермер головний на селі, державна підтримка фермерства, податкові канікули для сільськогосподарських кооперативів, дотації на відновлення великої рогатої худоби. Залишається слідкувати за розвитком фермерства на Львівщині та вірити, що за 10 років виробництво сільськогосподарської продукції тільки збільшиться. І маніпулятивно так характеризують у всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина» рішення президента та уряду підняти ціни на газ на 23,5%. Підніметься ціна на все, тому що складова газу є майже у 70% всіх товарів народного споживання. Трагічні наслідки зростання тарифу на газ будуть переслідувати звичайних українців, адже на переконання лідера львівської батьківщини, більшість земляків можуть просто не встигнути оформити субсидії. Ми вимагаємо зниження тарифів і ми вимагаємо від президента України, як гаранта Конституції, не допустити, щоб з 1 листопада ця постанова стала чинною. Серед решти вимог притягнути до відповідальності причетних до ухвалення несправедливого рішення, зменшити тарифи та ліквідувати як посередника «Нафтогаз України». Дуже складно вірити Гройсману, який каже, що це останнє підняття ціни на газ і наступного орієнтовано на 30% вже не буде. Тому що мені здається, що після того, як він сказав, то можна чекати і наступного підняття. А для того, щоб не допустити цього, очевидно, повинна бути позиція не лише політичних партій, а і кожної людини. Нову ціну називають економічно необґрунтованою та політичною, а найбільш незахищеними залишаються споживачі. Я захищав споживачів комунальних послуг проти дій неправомірних монополістів газу і інших комунальних установ. І ми бачимо зараз, що держава взагалі втратила свою функцію щодо захисту прав споживачів. Це додаткове оподаткування українців для того, щоб повертати відсотки за позичені гроші Міжнародному валютному фонду. Іншого пояснення немає. У батьківщині переконані, якщо скасувати монополію та забезпечити українців вітчизняним газом, тарифи можуть зменшитись у 2-3 рази. Відомі спікери та лектори із цілої України цими вихідними з'їхалися на щорічний жіночий фестиваль «Аніма». Його у Львові проводять уже 12-й рік поспіль. Ми намагаємося створити такий простір, щоб прийшла жінка, дівчина з будь-якими інтересами, з будь-якими вподобаннями і знайшла саме для себе щось цікаве зараз, що є на часі. У програмі дводенного фестивалю майже півсотні лекцій на будь-який смак. Ось, наприклад, у цій залі жінкам розповідають, як реалізовувати свої мрії. Психологи переконують, спершу потрібно визначити цінності і зрозуміти, чи на правильному ти шляху. Дуже часто ми підмінюємо поняття, чого хочемо ми і чого вимагає від нас суспільство. Це перше, да, коли ми вже знаємо, чого ми хочемо, то тоді важливо, в принципі, зрозуміти і розписати стратегію, як до цього йти. Як тільки стратегія розписана, одразу людина бачить одразу, що це досяжна мета. А ось тут лекції уже присвячені сім'ї та відносинам. Лектор ділиться секретами, як не втрачати довіру партнера та надихати один одного. Ми говорили про прості речі, про те, чи потрібно прийняття, чи потрібно вибачати, скільки разів потрібно вибачати, що таке довіра, що таке увага, що таке турбота. Не буває ідеальних людей. Можна завжди знайти вихід. Та фестиваль «Аніма» – це не лише лекції. У програмі також виставка-ярмарок, покази дизайнерського одягу, центр психологічної допомоги та навіть спеціальний майданчик для дітей. Тобто мама може прийти на фестиваль з своїми дітьми і має де їх залишити, не просто залишити, але також з ними там займаються, тобто проводять різного виду активності. І мама може бути спокійна, що діти не тільки забавлені, але й розвиваються, і в цей самий час мама розвивається. Жінки, які завітали на фестиваль, від почутого та побаченого задоволені.
вже втретє на фестивалі, і з кожним разом я збагачуюсь в розумову, збагачуюсь духовно, пізнаю щось нове про себе. Фестиваль є всеукраїнським і проводять його у різних куточках України. За усі роки проведення заходу його відвідали понад 30 тисяч людей.